Двоє поранених, майже півсотні обстрілів. Такий підсумок минулої доби на Донбасі. Бойовики й далі гатять з важкого озброєння. На Луганщині обстрілювали Кримське, Оріхове, Новоолександрівку. На Маріупольському рубежі ворог веде вогонь і вдень, і вночі. З мінометів по позиціях морських піхотинців, Широкиному та Гнутовому, з танка в Водяному найгарячіше було на Донецькому напрямку. Ведуться активні бойові дії із масштабним застосуванням важкого озброєння з боку противника. Вчора по наших позиціях було випущено близько 170 мін. Понад половину з них припадає на Авдіївку. Там ворожі обстріли вчора тривали понад 6 годин. Також дуже неспокійно вчора було у Верхньоторецькому, а також в Донецькому аеропорту.